4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена. Противник продовжує оборонятися і використовувати ракетні, артилерійські та авіаційні удари як спосіб демонстрації своєї переваги. Але здійснюючи злочини проти мирного населення, бойового успіху немає. Протягом попередньої ночі нанесено 3 ракетні удари. По Миколаєву, в об'єкт промислової інфраструктури. Постраждав один цивільний. Також реактивними системами залпового вогню «Смерч» ворог вдарив вночі по Баштанці з напрямку Снігурівки. Більшість снарядів влучили в комбікормовий завод, частина в поле за населеним пунктом, без втрат. Удар по Одесі ракети Х-101 призвів до пожежі на площі понад 1000 квадратних метрів на деревообробному підприємстві. Одна людина отримала незначні поранення. Нічний обстріл Нікополя і зградів прийшовся на промислову інфраструктуру, 3 заклади освіти, пожежну частину, по станції переливання крові та приватному будинку. Постраждала одна особа. Під час ще одного нічного обстрілу 152-мм снаряди були спрямовані по Висоцьку, пошкоджено 2 приватних будівлі, без людських втрат. В день зафіксовано проліт нашою зоною відповідальності 5 крилатих ракет Х-555, випущених 3 Ту-95 з акваторії Каспійського моря по центральних областях України. 3 ракети знищено, одна влучила в поле, ще одна в сільськогосподарську ферму в Черкаській області. Продовжуючи тактику повітряних атак силами К-52, ворог намагався атакувати наші підрозділи на півночі Херсонщини. Успіху не мав. Здійснюючи повітряну розвідку поблизу Олександрівки, ворог завдяки влучності наших підрозділів втратив ударний безпілотний літальний апарат типу «Ланцет». Загалом, за результатами виконання нашими ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань підтверджена втрати противника у кількості 36 рашистів, 2 танки Т-72, самохідна гаубицам 100С, зенітно-ракетний комплекс «Тор», броньована та автомобільна техніка, а також 2 польових склади боєприпасів, 2 відділення ПЗРК зі штатним озброєнням і боєкомплектом на Херсонщині. У північно-західній частині Чорного моря корабельне угрупування противника в умовах помірного шторму зменшило свій склад з 2 до 1 ВДК. Але кількість ракетних кораблів і крилатих ракет типу «Калібр» лишилася у кількості 2,16 відповідно. Загроза ракетних ударів залишається актуальною і з моря, і з неба, і з тимчасово окупованої території. Не нехтуйте попередженнями про повітряні тривоги. Дотримуйтесь алгоритму дій в інтересах власної безпеки. Зважайте на наслідки штормової погоди щодо посиленої мінної небезпеки в морі. Будьте пильними і вдумливими щодо отримання та поширення інформації. Не довіряйте фейковим повідомленням, підозрілим предметам і особам. Вживайте заходів із повідомлення про них компетентних органів. В єдності долаємо ворогів і разом йдемо до перемоги.